Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні понеділок, 18 січня. Це 691-й день анексії Криму. Виконавча рада Всесвітнього конгресу кримських татар розробила дорожню карту на найближчі місяці. Про це заявив президент Конгресу Рефат Чубаров. Серед завдань – будівництво школи, мечеті і будинків у Херсонській області для вимушених переселенців кримських татар і для тих, хто повертається з місць депортації. Засідання виконавчої ради проходило в Генічеську на кордоні з окупованим Кримом. У ньому брали участь члени Меджлісу, делегати Конгресу з Канади, США, Німеччини, Польщі, Литви, Румунії та Туреччини. На засіданні так само визначили провести наступне засідання у квітні, але вже у Литві. В этом году в некоторых населенных пунктах Генического района начнутся строительство мечети, а также будут реализованы несколько проектов в школах, где обучаются крымские татары. Мы также думаем над строительством и открытием детских садов, которые будут обучать детей на крымско-татарском. Социальные программы будут реализовываться со стороны диаспоры крымских татар. Мы также с районными властями и региональным меджлисом обсудили, куда пойдут деньги, заложенные в бюджете Украины для меджлиса. Эти деньги будут использованы на нужды крымских татар Генического района. В этом году государство должно выделить 60 миллионов гривен. Активісти блокади Криму залишають блокпости на кордоні. Наразі акція переформатовується. Що зараз відбувається на блокпостах, з'ясували наші журналісти. 4 місяці тут на блокпостах активісти перевіряли кожен автомобіль. Наразі вони залишають блокпост і цим будуть займатися прикордонники. В том формате, как мы стояли, как мы блокировали, больше уже такого формата смысла нет. У нас есть протокол, который мы вместе подписали, все вместе, совместный протокол, по которому мы готовим сейчас активистов наших, они пройдут обучение определенное и выйдут, уже станут в статусе гражданского объединения внутри прикордонной службы. Раніше тут на Чонгарі без перевірки дорогу не проїдеш. Зараз дороги відкриті. Машин ніхто не зупиняє. В силу вступила постанова Кабінету міністрів України про заборону торгівлі з окупованим півостровом. На 3 блокпостах чергуватимуть по декілька людей. Нам приказ пришел снять людей, оставить 2 человека, которые будут фиксировать номера автотранспорта. Все. Больше нам сказали ничего не предпринимать. Для водіїв тепер зелене світло, але думки розділилися. Конечно, хорошо. Ты что? Для меня они не мешали. Если честно вам скажу, я с ними всегда дружил и в хороших отношениях был. Лично я недоволен, потому что должны проверять. Одни проверили, другие проверили, меньше провезут. Гадости всякие. А так бы лучше бы что, остались, что ли? Ну, гранаты находили. Находили. Більша частина активістів вирішила залишитися на Чонгарі. Після переформатування блокади вони будуть контролювати дії прикордонників і митників на адміністративному кордоні з Кримом. Ільвіна Цидулаєва, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Муфтія виключити з Меджлісу. Таку резолюцію ухвалили на засіданні виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар. Тепер розглянути резолюцію і ухвалити рішення мають члени Меджлісу. Муфті мусульман Криму є одним з 33 членів національних зборів кримських татар. Члени ради засудили як дії, так і бездіяльність хаджи Міралі Аблаєва. Питання про створення муфтіяту Криму на материковій Україні буде розглянуто найближчим часом на засіданні Меджлісу. Резолюция принята такая по поводу муфти. Поручить Меджлису крымско-татарского народа исключить муфтия из рядов представителей Меджлиса крымско-татарского народа. Это то, что резолюция. Естественно, мы осудили все его действия, которые, так скажем, и даже не только даже действия, а бездействия. Потому что человек, который заявляет о том, что нет сегодня преследований крымско-татарских активистов, нет преследования крымско-татарских СМЕДИа, нет преследований крымских татар вообще в поселках компактного проживания, как минимум лицемер, а как максимум всего этого дела он предатель, то есть по-татарски садхан, то есть біздің миллетіміздің сатқан адам тарихте қалажақ. Точно так же, как тарихте қалажақ Наман Челебеджихан, который умер шейит олып-та, кахраман олып-та, біздің миллет үшін өлген. Муфти относится, и в том числе Ильясов и Заур Смирнов, относились к тем людям, которые анеткен созлерн айтханлар. То есть они поклялись на Коране, поклялись на флаге крымских татар, поклялись защищать народ крымских татар перед крымских татар, перед всеми врагами, которые будут посягать на нашу национальную целостность. Поэтому они предатели в априори.
решение Меджлиса и решение Курултая, сегодняшнего решения Шуры, которое было принято, об этом как бы свидетельствует. Сегодня, да, они получают деньги, какие-то блага, они могут ходить там под охраной, и занимать какие-то посты. Но мы не живем, не должны жить одним днем. Мы народ целый. И мы, наш народ, будем нашу судьбу вершить сами. Вершить ее так, как считаем нужным. Потому что народ с нами, народ с активистами гражданской блокады, народ с Меджлисом, народ с Курултаем и народ с Шурой. Ідею створення мечетей для кримських татар підтримали й переселенці зі Львова. Кажуть, мешканці Львова підтримують ініціативу, а влада міста вже виділила землю під мусульманське кладовище. Самі переселенці кажуть, що релігія є основою культури кримських татар. Нема релігії, втрачається і культура. Чтобы вы понимали, очень сильная религиозная идентичность. Ливане говорят, мы верим в Бога, вы верите в Бога, то мы здесь не видим никакой проблемы. Наоборот, мы видим проблему в тех, кто не верит в Бога. У меня просто мечеть была в Крыму через дорогу буквально. И я в нее не ходил так часто. Когда сюда приехал, начал на пятничную молитву каждую неделю ходить. Если мы ассимилируем в нашей основе, тогда мы перестанем существовать просто. Да? Поэтому если парню или девушке, которые достигли зрелости, наша религия предписала молиться 5 раз, совершать намаз, мы непременно должны это делать, без никаких уступок. Если наша религия запрещает употребление недозволенных напитков и продуктов, то мы непременно должны от этого отстраняться, несмотря на то, как смотрит на нас окружающее общество. У той час, як в Генічеську засідав виконавчий комітет, в Криму муфтіят провів свою конференцію. У ній брали участь представники місцевих релігійних громад і члени громадянських організацій. На конференцію запросили й духовних лідерів Росії. Присутні підтримали муфтія і заявили про те, що Хаджи Емір Алі Аблаєв повинен бути не тільки духовним лідером мусульман Криму, а ще й Польщі, Румунії, Литви та Білорусі, як свого часу був Номан Челебіджихан. Нібито Аблаєв є правонаступником таврійського муфтіяту, який існував до 1917 року. Засудили і критику, і заклики деяких анархістів вбити муфтія. Присутні так само виступили проти створення на материковій Україні муфтіяту Криму. Про переслідування, зникнення і суди над кримськими татарами не говорили. Говорить шариата не может быть принято ни одним здравомыслящим мусульманином. Во-первых, осуществление блокады отдельно взятого региона или местности с мирным населением является крайне запретным действием в исламе. Муфтии мусульман Крыма являются правопреемниками таврического муфтията, того муфтията, который действовал на территории Польши, Литвы, Белоруссии, части Украины еще до 1917 года. Сегодня об этом четко заявлено, и мы уверены в том, что на этих территориях другого, как крымского муфтията, во главе с муфтием Крыма быть не может. Комісію щодо скасування рішень Меджлісу запропонував створити лідер проросійського руху Крим Ремзі Ільясов. Про це він заявив на конференції, яку зібрав муфтіят Криму. Цю ідею підтримав і рух Інкішаф на чолі з Ескендером Біляловим. Як припускає Ільясов, комісія разом з муфтіятом розглядатиме прийняті раніше рішення Меджлісу з подальшим правом скасування тих, що їх не влаштовують. Ми створюємо національну комісію, де будемо розглядати все те решения, которые принималось со дня вступления в состав Российской Федерации Крымом, и совместно с Духовным управлением мусульман рассматривать их возможность отменить для народа. Згоріла солома і машина. У ніч на 17 січня біля будинку голови Меджлісу села Дмитрівка Совецького району Енвера Вейсова трапилася пожежа. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив перший заступник голови Меджлісу Наріман Желял. Спочатку загорілося сіно, потім вогонь перекинувся на автомобіль, що стояв поруч. Власник намагався згасити полум'я, після чого потрапив з опіками у лікарню. У МНС російської адміністрації Криму заявили, причиною загоряння стало коротке замикання в машині. Однак сам потерпілий розповідає, у нього складні відносини з сусідом. Вони розходяться в політичних поглядах. Той, в свою чергу, погрожував Енверу зробити коктейль Молотова. Кримську журналістку звільнили за незручне запитання. Співробітницю видання «Кримська газета» Ольгу Крамную попросили написати заяву за власним бажанням після того, як вона поставила питання президенту Росії на ток-шоу «Визов» за участю засновника зоопарку «Казка» і парку левів «Тайган» Олега Зубкова. Офіційною причиною звільнення стало невиконання обов'язків, однак за весь час роботи в «Кримській газеті» до неї не було жодних претензій.
Путин объявил 2017 год годом экологии, когда вся страна должна пересмотреть свое отношение к окружающей среде и озаботиться хотя бы частично сохранением биоразнообразия, чем и занимается Олег Алексеевич. А у меня два замечания по теме. Первое, я позволю себе не согласиться с телезрительницей, которая заявила, что Олег Алексеевич должен заботиться сам об обеспечении электроэнергии в свои парки. У Олега Алексеевича есть договора с Крымэнерго, по которым он получает электроэнергию и платит немалые деньги за нее, как предприниматель. Крымэнерго, в свою очередь, такое предоставлена была им задача, они распределяли генераторы и обслуживали их. Можно понять, когда генераторы не поставляются цементные заводы, например, да, и совершенно другое дело, когда речь идет об объектах, где тысячи жизней. Жизней ценнейших, это и краснокнижные животные. В принципе, жизнь бесценна, да, но здесь речь идет и о краснокнижных животных, и о животных, которые всем миром сохраняются. У Ялті на маяку намалювали український прапор. Про це повідомляє агентство «Кримські новини». Синьо-жовті кольори з'явилися на маяку в порту, розміщеному на причалі для катерів. Малюнок з українським стягом протримався лише до полудня. Потім його зафарбували. Ситуація в зоні проведення АТО залишається напруженою. Бойовики продовжують обстріли позицій українських військових, застосовуючи зброю, заборонену мінськими домовленостями. За минулу добу російські бойовики і найманці 48 разів відкривали вогонь в сторону української армії. Бойовики продовжують обстріл наших позицій, застосовуючи при цьому, окрім стрілецької зброї, міномети та гранатомети. Найбільша їх інтенсивність була в районі Горлівки. Зі стрілецької зброї та гранатометів кремлівські найманці вели провокативні обстріли по опорним пунктам сил АТО біля Майорська, Зайцевого та Новгородського. На Маріупольському напрямку бойовики активізувались неподалік Старогнатівки. По нашим позиціям вони вели вогонь з БМП. Загалом за минулу добу ворог 48 разів обстрілював опорні пункти українських воїнів. Служба безпеки України затримала екс-міліціонера з Донбасу, що став бойовиком так званого ЛНР. Як повідомляє прес-служба СБУ, затриманий житель міста Антрацит. До терористів він приєднався в грудні 2014-го і допомагав ополченцям-козакам воювати проти української армії. Я житель города Антрацита. Ранее бывший оперуполномоченный Волнорозска Украины. Работал в МВД Украины до 2014 года. Меня ввели в заблуждение. Я пошел, помогал ополчению города Антрацита в составе казачества, подразделения капитана. Стоял на блокпосту. Это была моя самая величайшая ошибка, которую я сделал. Я призываю жителей ДНР, ЛНР, которые находятся на оккупированной территории, покончить уже с этой войной и прийти к миру, вернуться обратно в состав Украины, так как все было раньше. Вернуться уже, чтобы все вернулись к своим семьям. Пожалуйста, давайте уже закончим эту войну. Українська прокуратура Криму не погодилася з рішенням суду, який відпустив Василя Ганиша під домашній арешт. Екс-депутата Верховної Ради Криму звинувачують у державній зраді. Йому закидають участь у сесії парламенту після того, як будівлю захопив російський спецназ. Ганиша заарештували у квітні минулого року, коли він спробував в'їхати на материкову Україну. Колишній депутат парламенту Криму скоїв особливо тяжкий злочин, який передбачено покарання, якщо я не помиляюсь, від 12 до 15 років позбавлення волі. Крім того, згідно вимог статті 176 Кримінального процесуального кодексу, частина 5 зазначено, запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, домашнього арешту не може бути змінено, застосовано до категорії цієї злочинів, у якому обвинувачується зазначена особа. З Ірану зняли санкції. Це сталося після публікації доповіді Міжнародного агентства з атомної енергії. Тегеран відмовився розвивати свою ядерну програму в обмін на зняття міжнародних санкцій. Скасування санкцій дозволяє Ірану негайно збільшити експорт нафти, що вдарить по цінах на чорне золото. Так само Іран отримає доступ до 50 мільярдів доларів, які були заморожені на його рахунках. Крім того, Іран зможе закуповувати обладнання та технології, доступ до яких йому був обмежений.
Через падіння цін на нафту уряд Росії закликає громадян готуватися до гіршого. Зараз за барель нафти на світовому ринку дають $28. На вихідних ціна опустилася до 27. Уряд планує переглянути статтю витрат в бюджеті. Експерти прогнозують, що це серйозно позначиться на доходах росіян. Во время Гайдаровского форума представители властей несколько раз подчеркивали, что любые решения по бюджету не коснутся социальных обязательств. Другими словами, несмотря на необходимость пересматривать многие статьи расхода, социальные расходы сокращены не будут. С другой стороны, с учетом того, что индексация социальных расходов будет происходить меньшими темпами, чем инфляция, в реальном выражении население будет становиться беднее. Я думаю, что ничего хорошего не будет. Как я ощущаю, но у меня не очень много денег, поэтому я никак себя пока не ощущаю. Ну, я думаю, что инфляция будет большая, и все будет усложняться. Ну и до выборов это будет как-то спасать какими-то сиюминутными мерами, но не более. Я работаю в банке, ощущается на себе это бремя. С каждым годом все что-то хуже и хуже, лучше не становится. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. До побачення.